Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 січня середи. Сьогодні у випуску. Проєкт бюджету Сумщини розглянули на обласній колегії. На Тростянеччині рятувальники знешкодили фугасну авіаційну бомбу. У Сумах активізувала роботу служба контролю КП «Електроавтотранс». 22 січня 1919 року в Києві на Софіївській площі було проголошено акт злуки українських земель. Ось вже 95 років Україна – єдина соборна держава. Сьогодні, говорять сумчани, свято як ніколи актуальне. Заходи до Дня Соборності традиційно починаються біля пам'ятника співцю української єдності Тарасу Шевченку. Цьогоріч, як завжди, людяно. Щоправда, далеко не всі розуміють, що відзначають і чому. День Соборності. А що за свято? Чи є воно сьогодні актуальним? Українське свято. Тараса Шевченка. Та більшість святкує свідомо. Патріотично, емоційно гордяни пояснюють свою присутність на церемонії покладання квітів. Це в 19-му році об'єднання Западної і Восточної України. Да, об'єднилася, образувалася одна Україна. Незалежна держава є держава. Якщо вона спільна держава, то і повинна так бути. І ми повинні святкувати. Це день великої нашої держави, яка об'єднувати повинна весь України, український народ. Сила в єдинстві народу. Народ – сила, держава – сила, тому ми і свою гідність повинні відстояти, і силу. У сквері Шевченка, на відміну від попередніх років, крім яскравих кошиків з квітами, немає кольорового розмаїття прапорів різних політичних сил, лише державний і Євросоюзу, як символ спільних прагнень українців. Багато сюди було ворогів, які роз'єднали нашу землю, але ви 95 років акт злуки підписали, це перший приклад. Але, на жаль, потім теж розврат був. Ми разом пережили вже один Майдан. Знову Майдан, знову ми починаємо дратися. Це неправильно. Ми повинні знайти порозуміння задля спільного розвитку держави і Сумщини, і для наших людей. Події, що відбуваються в країні, вважають представники влади Сумщини, це іспит на державницьку зрілість, внутрішню єдність і толерантність. Саме тому свято Соборності сьогодні не втрачає своєї актуальності. Це символ того, що нам треба єднання та мира, нам треба спокою, нам треба поваги один до одного, нам треба не на словах, а на ділі доказувати, що ми мудра нація, ми українці. Громадськість, представники влади поклали квіти до пам'ятника Шевченку. Урочистості з нагоди ювілейної річниці підписання акта злуки українських земель пройшли в обласній філармонії. За вагомий внесок в розбудову регіону, збереження національних традицій, державні відзнаки і нагороди отримали кращі фахівці Сумщини. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Проєкт обласного бюджету на наступний рік розглянули сьогодні на колегії Сумської облдержадміністрації. Його видаткова складова – майже 3 мільярди гривень. Однак вже звично для останніх років виконувати обласний бюджет будуть в режимі того затягнутого паска, бо він є дотаційним. Після прийняття державного бюджету на нинішній рік дійшла черга і до ухвалення місцевих бюджетів. Його розпис вже отримали у Сумській облдержадміністрації. Він становить 2,7 мільярди гривень. Надходження власних та закріплених доходів визначені в сумі 421 мільйон, тобто на рівні доведених Міністерством фінансів України контрольних показників. Ця цифра майже на 40 мільйонів перевищує дохідну частину минулорічного бюджету, збільшили в Мінфіні і державну допомогу для області. Трансфертів з державного бюджету до загального фонду передбачається отримати 2,2 мільярди гривень, що в свою чергу збільшено на 10% порівняно з 2013 роком. Так, дотації вирівнювання ми отримаємо 628,5 мільйонів. Це на 13,6 мільйони більше проти минулорічного показника. Особлива увага у кошторисі пільговим категоріям населення. Чимала сума закладена і для медичної галузі регіону. Передбачені також додаткові вливання державних коштів. Ми вперше отримаємо додаткову дотацію з державного бюджету на виплату надбавок за обсяг та якість виконаної роботи медичним працівникам закладів охорони здоров'я, що надають первинну медичну допомогу у непілотних регіонах. Це 7,7 мільйони. Для
управління охорони здоров'я передбачені такі види субвенцій. На придбання медикаментів для забезпечення швидкої медичної допомоги більше 8 мільйонів, на придбання витратних матеріалів для закладів охорони здоров'я та лікарських засобів для інгаляційної анестезії 5 мільйонів, на часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою 4,3 мільйони гривень. В обласній держадміністрації бюджет 2014 року вважають цілком об'єктивним та міркують над його втіленням в життя. Обласний бюджет на 2014 рік за доходами та видатками збалансований і є реальним до виконання. Потреба в коштах на захищені статті видатків та галузях по галузях бюджетної сфери забезпечена в повному обсязі. Проте видатки необхідно проводити в умовах жорсткої економії. Члени колегії проєкт обласного бюджету підтримали. Тепер справа за депутатами обласної ради, які мають ухвалити його на сесії 24 січня. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Нестача коштів позначиться на зовнішньому вигляді обласного центру. Директор Зеленбуду під час свого звіту на останньому виконкомі повідомив, що через брак коштів та борги комунальне підприємство не в змозі працювати на повну потужність. Минулого року Зеленбуд виконав робіт на 2 мільйони 700 тисяч гривень. За словами директора підприємства, можна було зробити набагато більше, але на заваді постійні затримки коштів. У 2013 році виникла у нас сама здорова проблема – це проходження платежів через рахунки Держказначейства. Звісно, що це гальмує всякий розвиток і підприємства, і виконання робіт. І на сьогоднішній день підприємство заборговано 1 мільйон 100 тисяч гривень, які могли бути задіяні як оборотні кошти. У 2013 році працівники підприємства робили усе можливе, аби місто мало привабливий вигляд. Створювалися і підтримувалися у належному стані зелені насадження, вирубувалися аварійні дерева, а на їх місці висаджувалися нові. Але, нарікає директор підприємства, виконати заплановане вдалося лише частково. Так, наприклад, центральна частина міста – Покровська, Харитонівка, Набережна, Садко, Припаркова площа – вони прибирання проводиться 13 разів в місяць згідно виділеного фінансування. Це і недостатньо, оскільки потребує щоденного прибирання в зв'язку з великим антропогенним навантаженням. Завдають клопоту і вандали. Від їх дій, зазначає Сергій Прокопенко, постраждало чимало нових насаджень сосни, липи, клена та буску. Проблема є у ставленні деяких мешканців міста до молодих насаджень. Значний відсоток нещадно знищується, підприємство змушене проводити додаткові роботи по відновленню знищених молодих дерев. У нас безліч прикладів і безліч фотофіксацій. У новий рік, за словами директора зеленого будівництва, підприємство увійшло із бажанням працювати і в той же час купою проблем. Серед них тепличний фонд, який застарів і несе загрозу працівникам, а також зношена спецтехніка. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Перевізники сміття в Сумах продовжують нехтувати нормами благоустрою та санітарними канонами. Тверді побутові відходи з контейнерних майданчиків міста практично не зникають. Та й договір на їх захоронення відсутній. Чи не на кожній апаратній нараді мер Сум Геннадій Мінаєв озвучує претензії до міських перевізників сміття компаній «Амусон» та «Грінко». Вам картинки нравятся? Нет, не нравятся. У нас разное отношение к эстетике. Я понимаю, но... У нас разное отношение. Если это убрано, то я не знаю, что такое не убрано. Гендиректор «Грінко» Суми Валерій Зубов каже, ситуація не є критичною. Вивіз сміття здійснюється вчасно та за графіком. 9-12 мікрорайон Харківський і центр крупногабаритні відходи і строїтельні відходи вивізні. На цій неділі проспект Горького, Металургового. Виявляється, не лише із вивозом, а й з захороненням твердих побутових відходів у Грінко проблеми. Проблема відома по прийому побутових відходів в неробоче час від Грінка. Задовженість вже складає за минулий рік 75 тисяч. Акт не підписаний за декабр, договір не підписаний на 2014 рік. В зв'язку з виникнувшою ситуацією ми вимушені, якщо ситуація буде усугублятися, не пускати автомобілі, спецтехніку в неробоче час, хоча вони зараз працюють круглосуточно. Перевізник сміття обіцяє до 25 січня розрахуватися із Суми «Жилкомсервіс» та заключити договір на нинішній рік. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.
Заплати за проїзд та їдь спокійно, бо інакше матимеш справу із ревізорами. Із 20 січня у Сумах активізувала свою роботу служба контролю тролейбусного управління. Її клопіт – відлов зайців безбілетних пасажирів. Обов'язок пасажирів – самостійно оплачувати проїзд. Саме на сумлінність городян сподіваються сумські тролейбусники. З часом вони скорочуватимуть кількість кондукторів, адже майбутнє комунального транспорту за електронною системою. У Європі така форма оплати давно норма. Як і свідомість пасажирів. Не забувати оплачувати проїзд, закликають і сумчан. Якщо тролейбус працює без кондуктора, то пасажир должен зайти через передние двери и приобрести билет при входе в салон троллейбуса. Если же с кондуктором, то на протяжении одной остановки он должен оплатить проезд и билет сохранять до конца поездки в нормальном виде. Не скручивать его, не вырывать, не выбрасывать. Сьогодні білет на тролейбус коштує лише 1 гривню. Втім, навіть таку суму деякі сумчани витратити не готові. От сьогодні утром на п'ятерці я їхав. 2 молодих парня. Прямо в разговоре своем на шару, дескать, прокатился. Троллейбус без кондуктора. Вот. Тем более люди этой ситуацией пользуются. Люди приходят среднего возраста, даже иногда молодежь. Я наблюдала, садятся тихонечко и не платят деньги. Бывает такое. Я уже пенсионерка, но я никогда еще не использовала своего пенсионного удостоверения. То есть вы всегда сплачиваете? Да, да, да. А вы знаете, если люди не сплачивают за проезд? Ну, я это каждого на совести. Тих, кого сумління не мучить, пильнуватимуть контролери. Перевірятимуть усіх, в тому числі пільговиків. В последнее время очень много удостоверений, вот, в частности, инвалидов, которые уже просрочены, но пассажиры годами ездят по этих документах, поэтому усиливается контроль. У тролейбусному управлінні закликають дотримуватися правил, бо вийде собі дорожче. Сума штрафа в 20-кратном размере, в тролейбусах 20 гривен, в автобусах 40. Пассажир обязан оплатить свой проезд. Если же какие-то недоразумения возникают и отказывается, значит, мы работаем с государственной службой охраны. Буквально в течение 3 минут приезжают представители этой фирмы и отвозят в милицию. В электроавтотрансі нагадують, право на безоплатний проїзд дають посвідчення і проїзний. Останні вигідно купувати тим, хто часто користується громадським транспортом. Придбати білет можна у касі комунального підприємства за адресою Харківська, 113. Скажіть, будь ласка, скільки коштує проїзний? На повний місяць 120, а на робочі дні 84. До слова, майже кожен третій пасажир громадського транспорту – пільговик. Тобто ніколи не платить за проїзд. Тому вкрай важливо, аби інші, ті, хто не мають пільг, сумлінно за нього сплачували. Ці кошти – гарантія стабільної роботи тролейбусів на усіх маршрутах. Бо виручка, зібрана за місяць, в першу чергу йде на виплату зарплати водіям. Анна Світлична, Юлія Зеленська, Сергій Мілєвський, АТВ. Гуманітарний вантаж зі Швейцарії до Сум надходитиме і далі. Відповідну угоду із благодійниками підписав сьогодні міський голова Геннадій Мінаєв, повідомляє муніципальний портал. Договор про співпрацю на 2 найближчі роки підписали Геннадій Мінаєв, президент об'єднання «Хелппойнт Суми» Маріанна Піфаретті та директор благодійного фонду «Хельвеція» Микола Резнік. Гуманітарний вантаж порівну розподілятиметься між Сумами та благодійним фондом. Кожен визначатиме своїх отримувачів допомоги. Гуманітарна допомога, що надається нами, складає 70% від усієї допомоги, яку отримує Сумщина. Це доволі багато, навіть для Швейцарії. Мар'яна, ще раз большое-большое спасибо за вашу роботу. Черговий вантаж зі Швейцарії має надійти до Сум на початку вересня. Як і донині, це будуть необхідні для лікарень, шкіл, рятувальників, правоохоронців і закладів соціальної сфери речі. Нагадаємо, з 2006 по 2014 роки бюджетні установи обласного центру отримали від швейцарських благодійників гуманітарної допомоги більш ніж на 3 мільйони гривень. На Тростянеччині рятувальники знешкодили фугасну авіаційну бомбу часів війни вагою 0,5 тонни. Боєприпас знайшов мешканець райцентру у саду. Чоловік натрапив на розриту ділянку землі, звідки стирчала частина невідомого металевого предмету великих розмірів. Він одразу повідомив рятувальників. Піротехніки вилучили бомбу, вивезли у спеціально відведене місце і знищили шляхом підриву.
Лише протягом тижня на Сумщині знешкодили 22 одиниці вибухонебезпечних предметів часів війни. Фахівці наголошують, знайшовши підозрілий предмет, схожий на боєприпас, в жодному разі не торкайтеся його. Про знахідку терміново повідомте рятувальників за номером 101. Сучасні реалії крізь погляд сумського художника. У Сумській муніципальній галереї відкрилась експозиція картин Костянтина Шиптя. Учителем та натхненником автор вважає батька. Йому і присвятив свою першу виставку робіт. Мистецтво належить народу. Саме ця відома фраза стала назвою однієї з найяскравіших робіт художника і відобразила його світосприйняття. Чого не бракує на полотнах автора, так це людей у всій своїй красі та розмаїтті образів. Він деякі речі висміює, як би можна так би сказати, а деякі підносить ближче до внутрішнього світу людини. Якби. Митець не радить сприймати свою творчість буквально. Говорить, що художник на зразок радіоприймача. Схоплює невловиму хвилю і передає на полотні, яка по-різному відлунюється в душі кожного глядача. Люди в картинах можуть побачити не те, що я туди закладав, а вони в них бачать щось своє, то, що в них на душі, на серці, і це добре. Вони самі домальовують картини, в свою уяві становляться співавторами моїх картин. Алегорії, де за звичайними сюжетами та фігурами ховаються потаємні думки, притаманні для сюрреалістичного напряму в образотворчому мистецтві. У поєднанні з досконалою технікою виконання знаходить щирий відгук серед знавців краси. Вимышленные миры постоянно присутствуют, смесь того, что автор видит, и того, что он себе чувствует, представляет, и, может быть, не может это высказать как-то словами, и воплощает, поэтому вот в таких своих произведениях на холсте, да, это какой-то сюрреализм. Інженер за фахом, автор виставки не оминув мистецької освіти. З дитинства відточував майстерність у художній школі і не уявляв життя без олівця і пензля. Саме батькові, котрий розгледів у синові талант, присвячує свою першу персональну виставку. Ярослава Тюбка, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про погоду на Сумщині вже за мить для вас розповість моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі!